Треба і знімати, я думаю. Вже є. Ні, я завтра другий знімок. Да, ви передайте. Ми передасть внукові, правнукові камеру. Покажіть йому, як це зараховати. Щоб ми мали зараз газету, зараз їх наб'ємо за газету, нам треба буде таке, щоб це було зараз. Більше нема. Хочу себе усі прийшов привітати і рідні, щоб сфотографувати. Давайте, хай нам щось. Так, ми ставимо, хай рідні, дітки.